Марія Воронець та Дмитро Ткачук – випускники третього курсу військової медичної академії. Розповідають, на початку 2022 року готувалися до випуску та подальшого розподілу на роботу. Все змінилося 24 лютого. Вдома о 4-й ранку я проснулася від того, що щось бахнуло раз, потім другий раз, і я думаю, щось не то. Так, не сплю вже, встаю, дивлюсь на балкон, бачу, що там сміття вивозять. Я думаю, то сміття, ну, тобто, згружали, і то так чутно було. Балкон відчинений, все. Я знов лягла, і потім опять. А потім вже написали в діалозі десь о 6 ранку, що з тривожними рюкзаками всі прибуваємо в головний клінічний госпіталь. Ну, і було зрозуміло, вже відкрив телефон, що почалась війна. 5 березня у них був експрес-випуск, а 11-го розпочали працювати. Команда була підйому, всі зібралися на місці, і вже було зрозуміло, що ми закінчуємо експресом за тиждень академію. І випуск, і вже було місця розподілу, у нас 12 хірургів. 12 хірургів молодих роз'їхалися по різним місцям розподілу, хтось більше напередок, хто більше трошки в дальші госпіталя. Розподіл у нас повинен бути десь в травні. А ми просто був випуск, потім ми ще якийсь період чекали пару днів, потім були просто списком отак от прізвища. Ми прибули в академію, нам вручили накази і все, в цих наказах. І ми в цей же день... За добу ми дібралися до Дніпра і з Дніпра вже були. До Запоріжжя. Ну, ми не знали до самого останнього, куди ми поїдемо. Старша ординаторка хірургічного відділення Марія Воронець каже, найдовше безперервне чергування тривало 36 годин. Ми, як військові, ми тут перебуваємо цілий день, тобто 24 години. Так. Тобто, якщо нічого немає на даний момент, ти можеш піти відпочити там годинку, півтори, поспати, наприклад. А буває так, що ти тільки пішов там 9 вечора, тебе через годину підйом, і ти вже йдеш спати там о 3 ранку, о 4 ранку. Тобто по-різному. День так відпрацював, пішов спати, годину поспав. А потім з часу, там, наприклад, з 12 ночі ти до 5-ї, до 4-ї працюєш. 2 години поспав, 7-ї починається все заново. Війна – це, як у нас говорять? Це максимально пришвидшено в часі той досвід, який ти можеш отримати. Ти цей досвід можеш роками отримати, а можеш його отримати за місяць, за 2 і за 3. Новини на Суспільному. Запоріжжя.